вбивайте нікого! А ти що? Що ти підбиваєш? Парні, помогіть підняти. Вот эти, не-не-не, вот эти ворота припадают. Ну нихера себе. Це шо було, бля? Ох ти, бля! Ото утворив. Ого! Блядь, люди, ебать! Придурок, сука! Блядь, бойцов подави! Придурок, бля. Заблокируй ворот. Пизда ему. Ну, стой, стой. Диви, бля. Диви, пидор. Вот пидора убить надо, сука, гандона, бля. Он убил. Вытягивай его отсюда, вытягивай. Да вытягивай сюда нахуй. Ебануться. Зачем? Там уже вооружение. Зачем же стрелять? Це я засняв. Та ужас! Глянь, поки не а ну! Що ти будеш робити? Ага, блядь! Подивіться на воду!